Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка 8 січня і сьогодні у випуску ви побачите. Вдарили ракетою та двома шахедами. Подробиці російської атаки по Кролевцю. Чекали майже два роки. Мама та дівчина-глухівчанина Антона Коломійця про повернення військового з російського полону. Мінус 21. Цієї ночі на метеостанції «Дружба» зафіксували найнижчу температуру на території області. Яка погода очікується найближчими днями? 7 січня російські військові атакували сусідній Кролевець. По місту вперше була випущена ракета, а за годину населений пункт атакували два шахеди. Детально про наслідки ворожої атаки на мирне місто у репортажі кореспондентів Ямпільського інформаційного агентства з місця подій. 7 січня близько 2 години дня російські військовослужбовці завдали ракетного удару по приватному сектору Кролевця. Приблизно через годину після першого удару в цю ж частину міста влучило два шахеди. Надія живе поруч з епіцентром вибуху. Жінка розповідає, що це був перший ракетний удар по їх місту. Я була в хаті, чоловік був на вулиці. І стояла, картошку чистила, воно як бабахнуло, я й упала на пол. Першим ділом, звісно, коли встала, синова хата, он диво, дивиться на синову хату, чи ціла, чи ні. Чоловік на вулиці, в вікно виглянула, позвала, живий, ну і слава Богу. Ну, тоді вже ж почали трохи шевелитися, де виходить. Зібралося багато людей, поліція, і ми стояли там, коли тривога. Ми почали тікати, я впала там в дворі, і надо мною цей шахет, бачу, що він опускається. Ну, ну все, тут вже і цей. Коли він різко так розвертається, і як бабахнуло, я думала, що сусіда вже немає, бо воно чорний дим такий повалив. Я піднялась, почала бігти, і воно слідом другий. Ці мирні люди, немає ніде нічого, ніяких не військових об'єктів, ніде нічого немає. Не знаю, чи це їм так захотілося по нас, чи я навіть не знаю, чого вони. Мешканка міста Тетяна розповідає, що від потужного вибуху постраждав будинок її чоловіка. Ракета влучила у водойму, і великі брили льоду полетіли у їх домоволодіння. Приїхали сюди і побачили, що криша, стіни, штукатурки, вікна, ну все. Ну ви бачите, в якому воно состоянні зараз знаходиться. Я почула крики, бо все ж окон немає і все, що на вулиці відбувається, чутно в хаті. І вийшла на вулицю подивитися, що відбувається, бо чоловік був на вулиці. І коли я повернулася ззаді, бо почула, що звук у мене над головою, підняла очі до неба і зрозуміла, що на нас летить шахет. І ми тоді всі попадали, хто куди, хто як, хто ребра поламав, вон де чули, да, сусіди. Ми так попадали, рука синя. Ну, а слідом вже ж і слідуючий шахет. Дуже благодарний рускому міру за наше щасливе Різдво, їхнє щасливе Різдво. Олена розповідає, що від обстрілу постраждав будинок її брата. Чоловіка врятувало те, що у момент вибуху він знаходився у гостях. В цьому будинку проживає мій брат. В той день він прийшов до нас в обідню перерву, ну так, в магазин не йшов, зайшов. А тоді сусіди нам подзвонили, де він знаходиться. Бо тут сусід Женя прийшов, все пооткриване, двері відкриті, ворота відкриті, кругом все побите. От, подзвонили нам, ну ми приїхали, чоловік, брат. Вона влучила сюди в ставок ракета. Осколки були в нас на городі. Начальник відділу цивільного захисту Віталій Ткаченко говорить, що російський удар прийшовся на одноповерхові житлові будинки, що на східній околиці міста. Відбулося без жертв, слава Богу. Від цього обстрілу у нас постраждали будинки, 23 будинки. Зараз комісії нами проводить на обстеження, складаємо акти на предмет пошкодження. В основному це у нас пошкодження вікна, двері. Покрівлі. 3 січня з російського полону повернувся глухівчанин Антон Коломієць. Мама та дівчина військовополоненого розповіли кореспондентам Ямпільського інформаційного агентства про майже дворічне очікування та першу зустріч з Антоном. 3 січня Україна повернула з російського полону 230 своїх захисників та захисниць. Серед обмінених був і глухівчанин Антон Коломієць. Мама військового Алла розповідає, що її син служив прикордонником у місті Маріуполь. Його підрозділ боронив місто до 12 квітня 2022 року. Народився він у місті Глухові.
тут і виріс, ходив в садок, ходив у школу другу Глухівську, потім вчився у Сумському університеті, закінчив університет і пішов працювати. Працював прикордонником у місті Маріуполі. Почалася війна, і там він попав у полон. Були на заводі Ілліча, і там уже ж держали оборону. Ну, я так розумію, що у них уже ж не було чим воювати, не було боєкомплектів оцих, не було, ви ж самі знаєте, тяжко було. Ну, їх стали бомбити. Ті, що хлопці на Азові були, там було, ну, казали, там же ж під землею велике місто, як друге місто. Там трошки було де заховатися, а цим уже ховатися було нікуди. Пані Алла розповідає, що не знала про долю сина довгі 2 місяці, після чого Червоний Хрест повістив її про те, що Антон перебуває у полоні. Через цю ж організацію зрідка велось листування. Жінка розповідає, що передала сину 3 листи, але Антон отримав лише 2 з них. Що батьки пишуть, що люблять, що ждуть, що про нього ніхто не забувся, що ми боремось за нього, що його друзі чекають, всі теж переживають, якусь надають допомогу інформаційну. Жінка розповідає, що обмін сина став сюрпризом для неї. Вони з чоловіком не могли стримати радості, що нарешті зможуть побачитись з Антоном. Я коли перший раз побачила в списках свою дитину, я не могла повірити. Підбігла до чоловіка, я кажу, поміняли, поміняли. Чоловік слова не мог вимовити. А тоді вже мені стали дзвонити із усіх служб і стали, ну, поздоровляти мене, казати, що ми вас вітаємо, ваш син повернувся на Україну. І я тоді вже точно знала, що моя дитина вже на Україні. І вже мені тоді набагато легше стало. Разом з батьками Антона військового чекала і його дівчина Аліна. Вона розповідає, що тримала зв'язок з коханим до самого його полону, а потім були довгі місяці очікувань. Ми з Антоном жили на одній вулиці, так і познайомились. Закохались один в одного і продовжували спілкуватись далі. Зустрічались десь рік. І після того він сказав, що піде служити. Їздила до нього в Маріуполь. Була там десь по місяцю, кожного там літом їздила, зимою на Новий рік зустрілись, з друзями зустрічали. І ось саме 22-й рік це був, коли ми останній раз бачились. І потім, вже коли почалась війна, ми спілкувалися до останнього, поки його не взяли в полон. 5 січня Аліні вдалося зустрітись з Антоном. Дівчина розповідає, що запам'ятає цю зустріч на все життя. Коли почула голос, то все видихнула, що він в Україні, я його чую. І це теж було неймовірно. А потім вже була зустріч, поїхали з його батьками до його в реабілітаційний центр в Києві. Дуже спочатку був такий страх, що як відбудеться зустріч, як це все буде. Але коли він мене обійняв, то все зразу така легкість, відчуття, що нарешті ми зустрілись за майже 2 роки. Тепер родина чекає на звільненого з полону захисника у рідному Глухові. Жінки говорять, що Антон сповнений оптимізму, але знесилений полоном, тож хоче, щоб він пройшов повний курс реабілітації. У ніч на 8 січня температура повітря на Ямпільщині опустилась до позначки в -21 градус Цельсія. Такий показник зафіксували на метеостанції «Дружба». За інформацією Сумського гідрометцентру, це найнижчий показник на території області. Синоптики прогнозують, що температура на Сумщині падатиме. 9 січня на території області очікується 20-25 градусів морозу, в день 8-13 градусів нижче нуля. Хмарно з проясненнями, без опадів, на дорогах ожеледиться.